through this. Да. Всім привіт. Привіт. 17 квітня. Вийшли з жінкою пошукати щучку на озерце. Добралися такі нові місця. Звісно, трошки незручно буде порибалити, ну нічого. Так, по снастях. Жінка буде рибалити на ультралайт. А я буду продовжувати тестувати спінінг бюджетний за 1000 гривень. Scorpion Spin від фірми ГОС. З тестом 4.15. Пробував його по джигу, підписники просили. 10 грамів він нормально чує вже. А по дальності забросу, то він взагалі топ. Так, жінка буде продовжувати тестувати таку цикатку. Покажи більш на камеру. Я вже замінив нормальний гачок, поставив. Японські гарні якості. Окунця, може маленька щучка клюне. Поставили вже цей раз флюр 0,35. А то в прошлий раз була 0,2, то щука зрізала. Також отаку блешню. Тоже сьогодні хочу протестувати. В Гедзя. Така гра прикольна. Тут кожен пропелер обертається в різну сторону. Також сьогодні будемо ось такі приманки, маленькі силіконові, тестувати. Це новинка. Тут 3 грама чебурашка. Оченята, правда, повипадали. Клеїв на суперклей. Треба якийсь інший клей підібрати. А я буду ловити на україночку і блешню бух. В прошлому сезоні, якраз в початку травня, ось на цей колір, жовто-синій, просто був топ, розрив по покльовках. 20 щук з одної точки взяв. Також є блешня бух і ось така цикада із болта М6 на 20. В прошлому відео доволі непогано показала себе. Так, що я хотів ще сказати. Розіграємо сьогодні цей спінінг за 1000 гривень. Я рибалив на нього 2 рази. Це зараз буде третій. Спонсор розіграшу – магазин «Золотий рибак». Посилання на цей спінінг і сам магазин я залишу в описі. До спінінга я від себе ще добавлю ось таку приманку, яку робив в одному із відео. Вона в одиничному екземплярі. Буде лише у вас. Ну і буде ще запасний такий. Тут можна любі приманки ставити. Не обов'язково такі. Це на щуку. Ну і пару блешень ще на щуку підкину. Умови розіграшу дуже прості. Бути підписаним на канал і зробити донат на ЗСУ. Розіграш буде в середу. Це яке у нас буде число? Це на сьогодні понеділок, да? 19 квітня. Так, ну що ж, рибалим. Я на нього буду. Да? Не хоче жінка на ультралайт. Не розкажеш, як ти чувствуєш покльовки на нього і так далі. Жінка зазвичай на X1 від фаворита рибалила. Скажи, це... Легше, мій. Легше? Мій легше. Твій легше? Так. А кидає, скажи, це й далі? Так. Я ж кажу, десь на 20% далі кидає. При тому же рості 2,44. Це реально дуже класно. А чого ти не кажеш, що не чуєш ніякі коливання? Ні, я не коливання. Там, коли зачеплюються якісь патички, оце він не чує. Ну, там карбони такі дзвонки. Ну диви, вершинка все відрабатує, бач? Іменно по блешнях, то він взагалі класний, іменно по проводці. Він дає правильну ігру. Особливо цим вертушком. Вертушкам, цикадам. Диви, бачиш, аж куди залетів? Угу. Він реально далеко кидає. Нещодавно був на річці Південний Буг. Виходив половити карася на боковий кивок. І сома на донку. Взяв з собою виповзка і скольку. Просидів я 4 години на рибалці. Піймав пару невеличких пліточок
на цьому все. А тим часом приходить повідомлення в Оліксі. Підписник на мій боковий кивок піймав ось таких красенів, карасів. Карасики реально зачетні. Наше поки карась так не почав клювати. Вода холоднувата. Поки ганяємо щучку. Так, не хоче воно на маленьку цикаду. Це я окунця шукав. Спробуємо. У жінки щось добре клюнуло. На срібну україночку? Ага. Покажи. Ти що, під берегом щукенці взяла? Ага. Я ж казав, встав. А ну покажи. Там трішечки мокро. Та я бачу болото. Ось на таку. До речі, вони вже закінчились поки в мене. Десь через тиждень будуть нові готові. Не раніше. Так, спробуємо цього головастика. А яка покльовка була? Потяжка чи різкий удар? Удар? То це, мабуть, сюди клюнув тебе. Ну так. Да. А як поклювку нормально чула на той спінінг? Чудово. Да? Летить він реально, так, кидає далеченько? Так, теж не то слово. Тільки заради цього можна купляти. До речі, хто думав про перший спільник, прям рекомендую. Якщо на Касмастер рибачити буде, то це взагалі буде за горизонт кидати. За 1000 гривень нічого навіть подібного приблизно навіть не буде по спінінгах. Ну що, Паша? Йдемо далі? Йдемо далі. Пішли. Попробую я на трофейного мепса. Тесть прошлу рибалку на бугу виводив. Диви, тесть, яку блочню співвитягнув. Ой, яка красива. Мепсика. А то що там гачки тупі? Чого вони не тупі? Чого вони тупі? Вони ржаві, але вони гострі. До речі, в мене ставлення до трофейних снастей, ті, що виводив сам, знайшов. Майже таке, як до саморобних. Вірю, що вони повинні краще ловити, ніж звичайні куплені в магазині. Ну, адреналіна, то, звичайно, на саморобні снасті, то більше. В рази. Йдемо ми до нашого уловистого камінця. Тут просто джерело біля цього камінця. Тут рибка тусується. Ну і глибина більш-менш. Можна приманку провести. Бо там взагалі менше півметра глибина. Хорошо, бач. Там форелевий когачок стояв. Звісно. Без бо... За форели би так би, що не показалось нічого, так?
Та без бороди, можна було легко витягнути. Після того кліща почало все чухатися, так? Це у нас на підсознательному рівні, так? Кліщ чухається. Юля вже себе кліща першого зняла. Він сам спав. Хотіли на камеру засняти. Та він бігом ноги зробив. Так, що таке, я не поняв. Є. Акуратно, акуратно. Це на циклопчика. Вона два рази промазала і третій догнала. Пішла? Печалька. Шкода. Ну, покльовку хоч бачив. Бачи, маленькі приманки зараз подавай. А ну попробуй того болта. Отак прикольно, вона спочатку бах, промазала. Потім другий раз і третій догнала. Таке крючок-то маленький, на окунця. Точно не на щуку. Ну, по відчуттях приблизно грам 500-700 була щучка. Пробував на силікон, поки нуль. Силікон не дуже у нас працює. У мене, правильніше сказати. Джигом ще треба правильно вміти ловити. О, Паша хоче ультралайта нового купити. Блін, зацеп. От тобі і за трофеївся мепс. Да-да. А може відійти ще? Ні, все, я пішов це. Відстрелив. Ой, маму дорогою. Що там таке? Що це таке воно склюнуло? Я так налякалася, бо ти що бачиш, цей спінівку зробив. Що, сині судак, бач? І як відчуття це змінило? Прикольно, Паша, ну... Не такий він, не такий дзвонкий, як твій спінінг. Ні, він не то, що дзвонкий. Я почула дзинь, Паша, це яку. Він, виходить, цей судак такий крутий, він такий удак, що я не поняла, що случилося. А ти бачила, ти його за бок, він прижав. Мордочку прибував. Це там не на так само, як і той, він у тебе там повеличенький був. Іди, підростай. Сьогодні бач судачок активний, щука щось... Ні, ну в мене то на ту цикаду, то щука точно клювала. Ну, понятно. Ну, промазувала. Ні, судачка теж хочу, тільки не таку маленьку. Так, мепсик мовчить. Пробуємо, тестуємо. Що тої щуки треба подавати?
показати, що у вас ніякий. Я там нову силіконову приманку вже розробляю на судака. Вже пора. Скільки? 2-3 роки пройшло, як я тут того жмурлика робив. А це в мене вже креслення повністю готове нової приманки. А там буде нормально. 3 дюйма приманка. Чисто на судака і щуку. Робити буду трохи незвичайним способом. І новий матеріал буде для відливки. Тобто кам'яна форма буде. Вже все необхідне прикупив. Трохи розкошелився по грошах. Штука та трохи не дешева. Але повинно бути супер глянець. Пам'ятаєте, прошло риболовлю ми там перелазили з Юлею і качка вилетіла. І там були яйця в гнізді. Юля підійшла, а вони вилупилися. Вже каченят немає. Валяється? А гніздо пустило. Тільки шкарлупка. Всі каченята вже повилуплювалися. А в гнізді пусто. Але добре, що з яйцями. Так, бач. Все-таки мамка вернулася на яєчка. А, всі повилуплювались. Та й добре. Щука хворіє після нересту, не хоче вона клювати ні на що. Так що дамо її тиждень перехворіти і продовжимо нашу риболовлю. Для того, щоб взяти участь у розіграші спінінгу, треба зробити донат для ЗСУ на любу суму. Донат повинен бути в той же день, коли напишете коментар. І в кінці коментаря поставте плюс, що ви берете участь. В середу я розіграю цей спінінг. Нагадаю, спонсор розіграшу цього спінінгу – магазин «Золотий рибак». Посилання залишу в описі.